Росія на сьогодні знищила вже кожну 10-ту українську школу. Відновлення школи їм зрозуміло. Закупівля танка людьми їм не зрозуміла. Це не ідеальне рішення, це жахливе рішення. Але hello, у нас взагалі-то війна. Сьогодні у нас в гостях наша експертка з освіти Анна Новосад. Анна – засновниця фонду SAFED і міністерка освіти в 19-20 році. Аню, привіт. Привіт, Оленко. Ми вибрали тему освіти першою темою наших діалогів, тому що ми на початку нашого навчального року, і ми вже можемо оцінити, як ми зайшли в другий навчальний рік, який відбувається під час війни. За інформацією наших регіональних офісів команди UST, 52% в Чернігівській області зайшли школи в офлайн освіту. І в Миколаєві ми бачимо набагато гіршу ситуацію. Фактично анонсували 17%, але відкрилося тільки 13 шкіл офлайн. Для мене був шок персональний. В Миколаєві відкрилася лише одна школа офлайн, і то вона знаходиться в СІЗО, і там всього-навсього 4 учні. В Харкові ми бачимо ситуацію, коли маленькі дітки мусять вчитися фактично в підземеллі у метро, тому що іншого варіанту, як вони можуть здобувати освіту, немає. Аню, як ти оцінюєш взагалі ситуацію в освітній сфері? Як я оцінюю? Ну, чесно, оцінюю погано, або навіть дуже погано, тому що по факту це не другий, а четвертий рік, 4 вересень, коли українські діти пішли в школу абияк. І якщо вже в школу вони пішли абияк, то з садочками все значно гірше. Тому що до цього у нас було 2 роки ковіду, і всі ходили, там, перший ковідний рік взагалі переважно всі сиділи в онлайні, другий рік вже було трішки легше, але загалом ми от в 4-му році такого абсолютно дезорганізованого навчального процесу, і це не може не впливати на якість, тому що після 2 трішки більше ковідних років вже є маса досліджень з точки зору якості онлайн-навчання, які доводять те, що це значно менш ефективний спосіб навчання, тому що, і це очевидно, тому що він не дає тих фундаментальних вмінь і знань, які дає безпосередня інтеракція, спілкування, взаємодія із вчителями, з своїми однолітками. Це особливо важливо для маленьких дітей початкових класів. Я не буду коментувати питання безпеки, я не знаю, як пояснити там швидкість підльоту ракети, яка була логіка, там, що Чернігів виходить в офлайн, а Миколаїв не виходить. Я не знаю, це питання до військових адміністрацій. Тому що, в принципі, що Чернігів, що Миколаїв від фронту не так далеко, да й Київ, давайте будемо відверті, від фронту теж не так далеко, якщо північ вважати фронтом. Тому Чернігів вийшов, але, знову ж таки, місто Чернігів зробило надзвичайно багато, щоб облаштувати укриття протягом цього року. Сама міська влада, ми там точково дуже долучалися саме до укриттів в Чернігові, але місцева влада з різними партнерами зробили багато. В Миколаєві, звісно, ситуація інша, тому що саму область звільнили пізніше, і відтак місто перестало жити в стані такої не те що облоги, але постійних обстрілів. Це тривало до листопада, до моменту звільнення Херсона. І руйнування в Миколаєві значно більше, але ще що значно більше в Миколаєві – це самі школи. В принципі, це було за кількістю жителів більше місто, ніж Чернігів. Це так, щоб просто порівнювати два великі обласні центри. В Миколаєві станом на зараз залишилось 68 шкіл, там кілька шкіл повністю зруйновані, і лише в частині з них є вже облаштовані укриття. А це гігантські школи, це такі великі школи, які були ще в Радянському Союзі зроблені, там на тисячу-півтори дітей, і там сама площа велика, але що найгірше, що вони просто в жахливому стані. Ми там зараз, як фонд, працюємо і облаштовуємо кілька укриттів, це доволі складні, великі об'єкти. І тому я не буду коментувати, я не знаю, чому там місто могло, не могло раніше це почати робити. Це вже таке питання. Але станом на зараз укриття готові не всі. І тому там навіть якби не було загрози такої безпосередньої там з точки зору авіаударів, то укриття все одно не готові. Але укриття – це все рівно залишається одним з головних факторів для взагалі відкриття школи в офлайні. Але те, що ми побачили на початку року, дуже багато шкіл, які мають це укриття, вони все рівно не прийняли рішення про роботу офлайн. І знаєш, виникає таке провокативне питання, навіщо витрачати кошти на будівництво цих укриттів, якщо ми все рівно потім бачимо, що школи не відкриваються в офлайні? Чи є якісь, наприклад, альтернативні рішення, чи, можливо, в тебе є якась позиція, чому це треба все рівно зараз робити, щоб бути
готовими до майбутнього? Яка тут позиція? Всі ми розуміємо, що ми будемо жити в умовах постійної безпеки. Ми, в принципі, жили в цих умовах. Просто у нас не було авіаракетних бомбових ударів, але, в принципі, Росія навряд чи кудись дінеться з її народом, і тому можливі атаки будуть завжди. Так, після Чорнобиля, нагадаю, масово почали, як масово, ті школи нові, які будували, більшість вже будували з справжніми протирадіаційними укриттями, на випадок, якщо ще якась атомна станція, і на ній буде якась надзвичайна ситуація. Тому укриття нам потрібні. Завершиться війна в цій фазі чи не завершиться. Всі ми свідомі того, що навряд чи це кінець. Тому захист цивільних потрібен. Інше питання, чим керуються органи місцевої влади. Тому укриття так чи інакше потрібне. Це маст на довгі роки. Плюс в багатьох громадах, наприклад, теж прикордоння Чернігівщини, інші прикордоння. А той же Миколаїв – це фактично така андерграундна освіта, де можна облаштовувати повноцінний освітній простір за умов нормальної вентиляції, витяжки, санвузлів, доступу повітря, що там можна, в принципі, частково навчатися. В нас вже є такі кейси, наш освітній простір облаштований в укритті в Городні або в Анисові, це Чернігівщина. Це повноцінні класні простори, куди діти приходять і навчаються, тусять, грають. От, власне, тут я хотіла зупинитись трошки детальніше. Для мене особисто, мене дуже вразило, коли наші офіси в Миколаєві розказували, що коли ви відкрили оцей Digital Learning Center в Миколаєві, туди стояла черга дітей, щоб потрапити, здавалося би, просто в приміщення, де вони можуть зібратися разом і повчитися. Я пам'ятаю, коли ходила в школу, це треба було заставити мене, що туди лишній раз приїхати чи прийти. Яку, можливо, додану вартість цього рішення з такими центрами ви бачите? Чи ви планували це, чи це просто вже вийшло ситуативно? Цифрові освітні центри – це таке наше певне ноу-хау команди фонду. В мене ця ідея виникла ще коли була окупована Київщина, Чернігівщина, і тоді величезна частина людей жила в прихистках в Львові, в Тернополі, Франківську. І я думала, там купа жінок з дітьми, тому що я там допомагала одному з прихистків, який колега робив. Чому б не облаштувати їм там класну якусь таку кімнату для освіти, щоб там діти гралися, і мами могли хоча б побути самі з собою. Але потім, поки ми знайшли кошти і запустили весь цей процес, уже благо ЗСУ звільнили північ, і люди почали повертатися. Що таке цифрові освітні центри? Це такі повноцінно облаштовані освітні простори, які ми ремонтуємо, забезпечуємо всім необхідним, робимо з них дійсно такі приємні коворкінги, можна це так назвати. Облаштовуємо всім необхідним від меблів до освітлення, генераторів, всього необхідного на зиму, пледи, термоси, все. І головне – дидактикою, гаджетами, доступом до інтернету. І що найголовніше ще – це тюторами, тобто людьми, які працюють з дітьми, і доступом до різних програм, і, власне, таким структурованим курикулумом, щоб вони займалися з дітьми. Тобто, іншими словами, це таке собі позашкілля на мінімалках, куди діти можуть приходити з одного боку навчатися онлайн, тому що в багатьох громадах, де була окупація, як правило, в них все ж вкрадено, і діти там виходять онлайн з телефону батьків. А з іншого боку, власне, соціалізуватися, працювати з тюторами, просто гратися, ліпити, малювати. Десь ми закуповували набори для робототехніки, тому що там був такий запит, і педагоги, які хотіли цим займатися. Що ми побачили? Ми не проводили ніякого дослідження, я не буду оперувати репрезентативними якимись даними, але що ми бачили в кожному селі, громаді і, зокрема, в Чернігові, що хочуть діти після того, як звільнили місто або життя може продовжуватися далі, це просто бути разом. В Чернігові вони всі виходили тусіть до своїх напівзруйнованих шкіл, просто щоб, де їм ще зібратися, місто ще таке все в ауті, не живе, таке ghost town, куди їм іти? Вони йдуть до школи, просто там собі щось граються. І от ми вирішили робити ці цифрові освітні центри. Станом на зараз, десь в листопаді ми будемо вже мати мережу з близько 60 таких центрів. Київщина, Чернігівщина. Зараз доробляємо Дніпропетровську область, 5 центрів. І найбільші регіони – це Миколаївщина, там їх буде. Вже працює 5 в Миколаєві, і зараз в процесі ще близько 20 по області, і Харківщина. Я так розумію, що це зараз фактично для областей, де немає доступу для освіти, це один з таких можливостей соціалізуватися в першу чергу. Навіть не проводити якийсь серйозний освітній процес, а саме
власне соціалізації. Так, це просто такий, знаєш, хаб, де вони можуть приходити, бути разом, навчатися, вони мають доступ до всього необхідного. Ми їм закуповуємо класні українські книги, діти там можуть вперше побачити прикольні україномовні якісь книжки, які їм цікаві. Тому це дійсно так. І що головне, насправді, те, що якось складно скласти в якісь там репорти для донорів, це те, що навіть якщо ти почнеш ремонтувати якийсь такий там клас, в будинку культури чи ще щось, в якомусь забитому селі, яке недавно звільнили, для людей це дає відчуття надії. Це, звісно, не відбудовано з нуля красива школа, але це краще, ніж нічого. Бо коли до них всі там приходять і приїжджають, я не знаю, там, з тренінгами, ще там з чимось, або з постійними допитами, чим їм допомогти, то це їх там, трішки демотивує. Коли вони бачать, що якась вже фізична є допомога, це, звісно, значно краще. А друге, що важливо, наш досвід як фонду показує, ми невеликий фонд, в нас немає ще там мільярдів гривень, ми не відновлюємо з нуля школи, бо це там величезні суми. Але як показує наш досвід, якщо ти починаєш робити частинку школи, одразу знаходиться якийсь партнер, який готовий її далі продовжувати. Так, наше перше DLC, освітній центр, який ми зробили в Богданівці, це під Києвом за Броварами. Спочатку зробили частинку будинку культури, потім всім стало очевидно, треба доробляти все решта, там величезна актова зала, без ремонту, без нічого, там було просто пісок і голі стіни. І ми знайшли партнерів, які нам дофінансували. Тобто ми склали бюджети різних донорів, це там все про все нам ця школа вийшла $100 тисяч всього-навсього. Я вважаю, що це нічого в порівнянні. І от таким чином воно пішло. Чи, наприклад, зараз в Снігурівці так само у нас там є величезне укриття, де ми робимо підземну школу, і це буде такий, називається таке клаптикове укриття. Там з того 100 тисяч, з того 50. І отак будемо його робити. Власне, однією з такою, на мій персональний погляд, перевагою вашої роботи це те, що ви пропонуєте зараз ці тимчасові рішення, але які можна дуже швидко зробити і вже дати дітям якийсь доступ хоча б до освіти. І знаєш, я нещодавно була на одному з таких великих національних форумів, де сиділи архітектори і розказували, власне, освітню історію, як вони спроектували великий архітектурний проект на $1000 проект реалізації. А от громада пішла і зробила якийсь дешевий ремонт, а не їхній архітектурний проект. От яка твоя позиція? Знаєш, от ми всюди дуже правильно, гарну фразу застосовуємо «build back better», але фактично ми бачимо, що діти потребують доступу до освіти вже зараз, а не поки ми будемо робити 2-3 роки проект і ще 2-3 роки будувати цю школу. От, власне, що, на твій погляд, правильно, і які параметри тимчасових рішень, власне, ви пропонуєте? Ми проговорили DLC, які ще тимчасові рішення? На мій погляд, правильно і те, і те. Просто війна і це відновлення, яке ми робимо по ходу, воно теж має якісь свої фази. І також, повертаючись до першого питання, всі регіони дуже різні. І Чернігівщина і Київщина на трішки інші швидкості відновлення, ніж Миколаївщина. Я вже навіть не кажу про Харківщину, там все, звісно, значно гірше, тому що ще й тривають активні обстріли. Тому різним громадам, навіть не регіонам, різним громадам можна допомогти по-різному в різний час. І поки готуються великі проекти з нових сучасних шкіл, які неуникно мають бути. І тут до слова, треба сказати, що Росія на сьогодні знищила вже кожну 10-ту українську школу. Тобто масштаб руйнувань величезний, і так чи інакше відбудовувати з нуля це буде критично і неуникно. І там вже частину шкіл, так починають відновлювати на тій же Київщині. Але школа, от я на цей ефір приїхала з Бородянки, там Литва не з нуля робить школу, але відновлює капітальну школу, яка згоріла і була там під бомбардуваннями. Вони в це вклали, станом на зараз, вона ще не відкрита, 7 мільйонів євро. Це велика школа, там буде десь трішки менше 1000 дітей. Нова школа, напевно, якщо там з котлована, з фундаменту це все рити, це буде точно не менше, на таку кількість дітей. Це час і це ресурси, яких у нас поки що немає. І, напевно, ресурсів у нас є трішки більше, ніж часу. Ось. Тому питання залишається, що робити, поки оцей маховик великого відновлення розпочнеться. Поки всі створять красиві архітектурні проекти, де буде безбар'єрність і все-все-все, і знайдуться кошти, і зробляться тендери і так далі. І коли ми їздимо по тим же деокупованим населеним пунктам Миколаївщини, то, очевидно, стає ще інше. Я не знаю, коли, в принципі, туди дійде така велика відбудова. Тому що якщо там село,
Червона долина, де ми зараз працюємо. Там 180, по-моєму, дітей зараз. Ну, з точки зору там логіки вкладення ресурсів, якими мислить там уряд, напевно, це надзвичайно маленька кількість дітей, і, мабуть, краще, звісно, будувати з цієї логіки школу в Миколаєві, так? Але ж там є ці 180 дітей. І вони туди, до речі, частину там повернули. Чи Первомайське під Миколаєвом. Там зараз їх, ми були в липні, там в червні було 82 дитини, а в липні вже було 112. Це там на 80% знищене село. Тобто щось змушує людей туди повертатися. І свої особисті причини. І їм потрібен доступ до цих сервісів. І відповідно, якщо не повноцінна школа, то що? І от наше рішення – це те, що я називаю тимчасові школи. Ми це робимо двома шляхами. Перший, це основний, який ми зараз, і це наш буде такий більший пріоритет, це зміна призначення певних будівель або будинків культури, або, наприклад, в тому ж Первомайському ми робимо невеличку таку міні-школу в частині амбулаторії. Нам військова адміністрація дозволила там це робити, от там буде невеличка школа. І як показує наш досвід в Богданівці, тут в Богданівку зараз ходить вся початкова школа, в цей будинок культури. Класна міні-школа, нова, сучасна, туди купили все нове, там закупили їм класні дошки, все абсолютно. Звісно, воно маленьке, тимчасове, але вся малишня цього села туди ходить. Тому от такі речі. Друге – це модульні школи. Ми особисто як фонд ще модульні самі не закуповували, не ставили. У нас був один досвід співпраці з партнером Зайрексом по Взагальцях, це біля Бородянки. Вони привезли модульну школу, а ми в ній облаштували цифровий центр. Теж дуже класно працює. І модульні школи – це, якщо там слухачі можуть собі уявляти просто якийсь контейнер для будівельників, то є таке, але є ж абсолютно також сучасні класні модульні рішення, які є не настільки тимчасовими, а можуть бути доволі і перманентними, так? Де слугувати десятки років і бути абсолютно повноцінними закладами освіти, які складаються значно швидше, ніж будуються з нуля школа. А третє – це школи в укриттях, тому що десь, в принципі, не можна в офлайн-школу повернутися, а треба десь збиратися, а десь, в принципі, нічого не залишилось. Ти підтримуєш рішення Харкова спустити дітей? Дивись, я чую різні думки, в тому числі батьків, про цю ідею. Знову ж таки, це рішення батьків, які живуть в Харкові. Але коли це критикують там кияни чи там люди з заходу країни, чи ще щось, мені здається, ми не до кінця беремо до уваги ту ситуацію, яка там є. До слова, в Харківській області це ми робили в березні, збирали адміндані, більше 50% шкіл було зруйновано, або повністю знищено, або побито. В Харкові величезні руйнування шкіл, і, в принципі, там прильоти швидше, ніж тривога починається. Тому, а яке для них інше рішення? З того, що я бачу там в якимось фото, відео, туди приходять діти, з ними займаються. Це не ідеальне рішення, це жахливе рішення. Але, у нас взагалі-то війна. Облаштувати якісь суперкомфортні умови, це дуже складно. Тому всім, хто критикує, треба поїхати на Харківщину і подивитися, які там умови. Я керуюсь логікою, що будь-які рішення, які дають хоча б якийсь доступ до освіти і є безпечними, значно краще, ніж ніяких рішень, і ніж сидіти вдома і робити вигляд, що ми навчаємося в Zoom. Власне, я хотіла це сказати, це хоча б безпечно. Далі вже батьки є, які можуть приймати рішення, чи хочуть вони, щоб дитина вчилась чи ні. Знаєш, ці рішення для мене такі, з першого погляду, вони б здавалися очевидні. І скажи, будь ласка, уряд підтримує такі проекти на урядовому, на державному рівні, в інших регіонах запроваджується, тому що фонд, ти кажеш правильно, ви молоді, ви невеликі, ви не можете потягнути всі регіони і всі постраждалі громади, так? Чи є підтримка від уряду і розуміння? Якщо говорити конкретно про нашу діяльність, то підтримка є принаймні в тому, що нам ніхто не заважає. В Україні це вже дуже класно. Як би це правильно тут пояснити? І скажу, чого бракує мені. Мені бракує певної логіки, саме з точки зору освітньої політики, відновлення доступу до освіти у процесі цього відновлення. Дуже помітно, що в цьому діалозі про відновлення, діалозі з нашими партнерами, які дають гроші на щось, немає тих, хто, власне, формує освітню політику, що я маю на увазі. Коли уряд каже, що коли їх питають, що вам треба, нам потрібні нові школи. Гаразд, нам дадуть гроші на 10 нових шкіл. Це добре? Прекрасно. Це вирішує питання для деокупованих територій? Ні, не вирішує. Тому що 10 шкіл в масштабі руйнувань – це нічого. Відповідно, нам потрібні оці гнучкіші, швидші рішення, переоблаштовані будинки культури, модульні школи, укриття, андерграундні школи. Але на це все я грошей
ні в поточному бюджеті державному, ні в наступному бюджеті я їх не бачу. І, в принципі, не дуже чую, щоб це було таким пріоритетом державної політики допомагати відновлювати в певний креативний спосіб цей доступ до освіти. Власне, я теж з свого досвіду бачу певну таку проблематику, що на державному рівні ми говоримо лише про ці великі інфраструктурні проекти, їх назвала красиві архітектурні проекти. І от коли ми подивимося, наприклад, на пріоритизацію державних проєктів, які попадають під фінансування, ми побачимо, що дуже серйозний йде математичний ухил по формулі пріоритизації, власне, на великі інфраструктурні проекти. Причому школи навіть швидше всього не будуть в пріоритеті порівняно з дорогами, мостами і великими дійсно якимись інфраструктурними цілями. Знаєш, ми от коли починали нашу роботу, ми ж розробляли цю методологію смарт-пріоритизації, і по освіті мене особисто здивувало, що ти як експерт пропонувала трошки інший підхід. Не дивитися на величину цієї школи, а дивитися ще на де ми знаходимося. Чи це є віддалена школа, чи ми знаходимося... таку. Так, чому ти вважаєш, що необхідно взагалі проводити цю пріоритизацію, чи взагалі необхідно проводити на державному рівні цю пріоритизацію, і на які фактори ти вважаєш необхідно в такому вигляді звертатись? Тобто не кількісні, а якісь якісні фактори, на які нам треба ще дивитися при прийнятті наших рішень. Очевидно, що якась логіка у відновленні має бути, і логіка в тому, на що ми витрачаємо залучені кошти. Як і будь-який уряд, будь-якої, напевно, би країни в цій ситуації хотів би мати якісь великі, візійні, символічні, красиві проекти, які би там символізували те, що ми продовжуємо жити далі і продовжуємо жити краще. Тому там потрібні якісь класні сучасні школи. Я розумію, чому з цієї точки зору пріоритизують Ірпінь і Бучу, тому що вони стали символами трагедії цієї війни. Тобто, по суті, дивись, у нас пріоритизують великі гарні проекти, а не там, де дійсно потрібно. Не зовсім так. То, звісно, в Ірпіні і в Бучі теж потрібні школи, хоча благо там в Бучі менше було пошкоджено. Проте наша логіка роботи в фонді – це те, що теж ми там закладали в UST в пріоритизацію, критично допомагати тим, кому найскладніше. А найскладніше зараз це тим, хто в зоні деокупації, хто був дуже довго в окупації, як частина Миколаївщини, Харківщини, де дуже-дуже великі руйнування, і вони, руйнування Миколаївщини не порівнювані станом на зараз тими руйнуваннями, які були на Київщині, вони, на жаль, значно більші. І тому, коли ми женемося за великими проектами, не треба забувати, що наша мета має бути не фокусуватись на відновленні об'єктів, а фокусуватись на відновленні доступу людей до сервісів. Цей доступ, він же може відбуватися в дуже різний спосіб. Тому, власне, цієї логіки мені бракує, тому що будь-яка система, яка інвентаризує перелік зруйнованих об'єктів, вона є дещо сліпою до потреб або до можливих рішень людей, які там проживають. І, власне, тому необхідно робити трішечки такі глибинніші оцінки потреб по кожному регіону, і не лише по регіону, а по кожній навіть громаді. Тому що кожної громади, як показує принаймні наш досвід, дуже різні варіанти того, як їм можна допомогти. І тут теж дуже важливо, що це відновлення і ця допомога, вона має бути різною в різний час. Та ж Київщина, знову наведу той же приклад тієї Богданівки, де там школи немає, садочка немає, нічого немає. 500 дітей в селі. Школа зараз є в переліку на відбудову за кошти Європейського інвестиційного банку. Це буде, як сказали мені самі євробюрократи, років 5-6. 5-6 років – це велике село, це прямо під Києвом. Це не богом забуте село на Миколаївщині. Це під Києвом, і от поки що єдине, що у них є, це наш будинок культури, куди ходять малі початкові школи, всіх решту возять в інше село, і вже там нещодавно бачила з директоркою, вона каже, діти вже йдуть зі школи, формально відраховуються, переходять в інше село, відповідно, в іншу школу, тому що там є офлайн, мається на увазі старші класи, і село тоді втрачає і дітей, і гроші. І це такі, це такі дуже пов'язані невидимі процеси, які тягнуть за собою дуже багато. Вона так, 5-6 років в сфері будівництва, це насправді не так вже багато для великого об'єкту, а для дитини це половина навчального віку. Ще один приклад по пріоритизації. Тобто, дивись, ми проговорили, що необхідно на державному рівні міняти якусь логіку і не дивитись тільки на кількісні показники, а враховувати ще якісь якісні. Але насправді ми
ми бачимо дуже багато прикладів, коли сама громада на місці не може визначити свої пріоритети і поставити, витратити свої хоча б невеликі ресурси на речі, які є пріоритетні. От саме найскандальніше, яке пролетіло на всю Україну, згадаємо наші київські барабани, які закуповувалися в укриття школи, і там була певна логіка, що діти під час тривоги покращується їхній психологічний стан, коли вони б'ють по барабанах. Да? Але якщо подивитися взагалі на Київ, якщо подивитися взагалі, наприклад, Київ, напевно, що можливо варто враховувати цей фактор, так? Але коли, вибачте, в кожному укритті буде нормальні умови, діти зможуть піти в школу, тому що в них є укриття офлайні, тому що Київ більш-менш ходить все-таки в офлайн освіту. І тоді вже покращувати умови одинаково по всіх укриттях, так? Тобто в моїй, наприклад, уяві. Чи бачите ви якийсь сенс, наприклад, спускати це в громади і працювати з громадами, щоб вони поміняли свої підходи, щоб вони на своєму рівні контролювали, як вони будуть витрачати кошти, які вони мають? Ми насправді працюємо виключно з громадами, координуємося з областю з точки зору якихось верхньорівневих пріоритетів, збираємо інформацію, питаємо, де, на їхню думку, варто працювати. Проте ми завжди верифікуємо це власним досвідом в громаді, їздимо туди, дивимося, спілкуємося з місцевою адміністрацією, з керівництвом школи і думаємо, що там можна зробити. Тому що адекватність місцевої влади – це завжди, насправді, одна з дуже важливих елементів успіху. Ми не держава, ми благодійний фонд, який хоче просто допомогти. Якщо наша допомога не треба, то раді Бога. Що має зробити громада, щоб ви до них прийшли з проєктом? Погодилися в них реалізувати проєкт? Та це якась загальна адекватність, знаєш, от якщо ми домовляємося про щось А, Б, С, звісно, ми це завжди закріплюємо в меморандумі, але далі має бути співдія і співпраця. Звісно, там з точки зору якихось конкретних речей ми завжди все віддаємо на баланс громади. Ми ніколи нічого не залишаємо собі, умовно, якщо ми робимо або, наприклад, освітній центр, цифровий освітній центр в укритті, все від товарів, послуг, які закуплені для того, щоб його облаштувати, до книг, гаджетів, абсолютно все передається на баланс громади або школи, якщо вона є балансоутримувачем. Тобто і це теж важливо, тому що бувають теж нюанси. Дуже часто, те, що ми вже зараз бачимо, не побоюсь сказати, люди думають, що якщо ти прийшов їм допомагати, якщо ти ще фонд, то в тебе там мільярди доларів і сідають дещо, вилазять на голову і, знаєш, там просять уже якісь такі речі, які, як на мене, трішки too much. Та? Тобто є дуже різні ситуації, але загалом у нас досвід хороший. Ми, знаєш, завжди думаємо, окей, якщо тут неадекватний директор, є такі, а якщо тут там громада не зовсім настільки класно і з нею дружньо працювати, як з іншою, все одно тут є діти, і ми це робимо для них, а не для директора. Тому, звісно, це важливо, але, як на мене, в цій ситуації, повторююся, але важливо саме працювати на місцевому рівні, бо тоді ти розумієш, як ти можеш допомогти. Якби я була зараз міністром, чесно, в мене було, і, напевно, би не було цих ідей про те, як можна зробити освітні центри цифрові, як можна робити тимчасові школи в будинках культури чи в укриттях, тому що в тебе немає часу, коли ти в Києві, ходиш на наради, в офіс, там, в уряді, їздити і дивитися на всі ці ситуації і думати, як їм допомогти. І тому я думаю, насправді, тут ж важливо не протиставляти, що робить держава, що робить громадський сектор. Це як в допомозі Збройним силам. Повернись живим, допомагає Міноборони, тому що така ситуація, і це дуже класно. І це моя така мрія, я дуже хотіла, щоб ми були настільки ж великим компетентним фондом, як «Повернись живим», і як «Повернись живим» допомагає компетентно Збройним силам, так і ми б хотіли компетентно допомагати освіті. Насправді, дійсно не можу не погодитися, тому що ми в своїй практиці, в своїй роботі бачимо, що результат можна досягнути тільки в цій синергії адекватності співпраці з представниками держави, так, на місцях, і, власне, сильним громадським суспільством, яке буде підказувати, працювати безпосередньо з людьми і впроваджувати певні речі на місцях. Але, насправді, не вся громадськість підтримує те, що зараз треба відбудовувати вже певні школи, є різні думки, багато вважають, що це дарма витрата ресурсів. І от зачитаю цитату Марії Берлінської.
Один із видатних українських футболістів збирає кілька мільйонів на школу на Чернігівщині. Коли росіяни знову зайдуть на Чернігівщину, а вони зайдуть, якщо у нас закінчаться люди, а люди у нас закінчаться, якщо не буде дронів, рацій, роботизованих систем. Нахрін, вибачте, ця школа, яку знову зруйнують росіяни. Я так розумію, мова йде про, власне, Михайло Коцюбинський ліцей на Чернігівщині, на який наші українські футболісти збирали кошти через благодійний матч. Я так розумію, що кошти зібрали і будемо відбудовувати цей ліцей. Але тим не менше, такі думки в громадському секторі є. Скажи, будь ласка, як ти ставишся до подібних думок? Чи не демотивує тебе такі висловлювання? Тому що ви дуже багато робите і бачите, скільки дійсно вкладається і в тих самих школах в Київській області так само, але ми бачимо, що жодна територія України зараз не є захищена від рашистських цілей. Тобто ми ніде не можемо бути на 100% в безпеці, гарантувати, що дійсно не буде завтра прильоту в той чи інакший об'єкт. Перш за все, я дуже поважаю те, що робить Марія. Вони розгорнули нереальну підтримку забезпечення війська дронами і навчання. І я розумію її сентимент і абсолютно поділяю це. І тому ми особисто як фонд, ми зараз потихеньку там починаємо якісь такі фандрейзингові невеликі, але більше як промо-інфокампанії в Україні. Проте все одно там 90% наших ресурсів – це кошти міжнародних партнерів, які ніколи не будуть вкладати в зброю, тому що не будуть вкладати вони в зброю. Ось, вони вкладають в гуманітарні розвиткові речі. Це перше. Тобто є на це ресурс, його потрібно використовувати. Це насправді не перше, це просто так згадала. Але насправді перше і основне – це те, що в цих громадах є діти. Михайло Коцюбинський було в окупації. Ми, власне, це школа, де ми почали працювати, однією з перших. Ми там зробили освітній центр. І дуже довгий час наш освітній центр на другому поверсі цієї напівзруйнованої школи, в безпечному крилі, все добре. Це було єдине місце в цьому селищі, куди діти могли приходити. І вони туди приходили з жовтня десь по березень, з жовтня минулого року по березень цього року. Це був єдиний простір, де вони могли просто збиратись разом. І мені коли присилали фотки, як там малі приходять, дивляться фільм, замотані в пледи, бо немає там світла вдома, чи ще щось. Це просто, знаєш, це така певна моральна, ментальна підтримка. Тому, коли є діти і їм потрібно щось робити, ми ж всі кажемо, повертайтесь в Україну. От вони і повернулися. Люди повертаються так само на Миколаївщину, Київщину, місто Чернігів. Хтось не виїздив, багато з них не встигли виїхати. Тому їм потрібно щось робити, тому що ми зараз, от прямо тут і зараз, це може виглядати як втрата ресурсів, але повірте мені, зробимо ми як фонд чи держава прямо зараз школи чи ні, як то кажуть англійською, damage is done. Настільки великий удар по якості освіти ще з часів ковіду, що ми це будемо ще дуже довго відчувати на собі, тому що подумай просто, у нас 4 вересень, коли не пішли нормально в школу, особливо Схід, Південь, Північ. Це діти початкової школи. Початкова школа – це коли ви вчитесь говорити, писати. Не в сенсі говорити або як, а структуровано висловлювати свої думки, взаємодіяти між собою, пізнавати світ людей, бути в колективі, отримувати різні навички, які критичні, щоб ви потім росли адекватною, культурною, інтелігентною, освіченою людиною. От коли у вас цього немає, і ви просиділи як таке напівмауглі вдома в зумі, якою буде якість нашого людського капіталу, який має далі теж будувати складні та високоінтелектуальні якісь системи захисту, в тому числі зброї і так далі. Тобто це все абсолютно пов'язані речі. Тому я не погоджуся з цією думкою. Мабуть, немає сенсу будувати якісь лакшері, супердорогі школи зараз, тому що дійсно може прилетіти. Але відновлювати доступ, як на мене, це критично. І, знаєш, ти правильно кажеш, прилетіти може по всьому. Я нещодавно була в Superhumans у Львові. Це супер класний під Львовом. Лікарня, яка допомагає, реабілітаційний центр, який допомагає протезуванню. І туди теж може прилетіти, але ж вони його робили і будуть ще масштабуватися. Так? Ми ні від чого не застраховані. І дійти можуть дійти в Чернігів, може і не можуть, я не знаю. Але уявімо, вони там акумулюють ресурси, дійдуть через 2 роки, я не знаю. А що ці 2 роки нам робити? Словом, це дискусія. Але те, що всі в Україні мають донатити першочергово на армію, це для мене очевидно. Проте, якщо є можливість через благодійний матч в Лондоні залучити в людей кошти на школу, а їм відновлення школи їм зрозуміло. Закупівля танка людьми їм не зрозуміло. Мене в Норвегії про це питали, нещодавно була відрядження,
чому потрібно підтримувати ваше громадянське суспільство? І я так думаю, ну це ж настільки якось очевидно, ми тут супутники купуємо, танки, там, школи робимо, весь ковід А в них витягнув. сильний інститут держави. А в них всі сервіси надає держава, їм не зрозуміло, як це так, ми ГОшки, танки купуємо, так? Ну, от, власне, знаєш, для мене особисто, коли ми приїхали в Первомайське, в Миколаївській області, був шок, коли в тебе кожна друга будівля стоїть завалена, і якийсь вцілілий центр, адміністративний центр в центрі села, і там бігають діти. От логічно, ти просто не розумієш, навіщо взагалі привозити дітей, де ще не розміновані поля, не розміновані якісь там певні зони. Тобто дуже, дуже багато ризиків. Але те, що ми бачимо, і те, що ви бачите в своїй роботі, насправді українці себе повели дуже ірраціонально. І те, що діти повертаються з батьками і живуть в регіонах, знаєш, я це називаю терміном, що ми можемо робити, це відновити життя. Тобто якісь базові речі, щоб ти хоча б якось якісно, більш-менш комфортно, хоча б міг жити в тому чи іншому населеному пункті. Ти мені нагадала, знаєш, ти згадала якісь людські історії, і таких людських історій з освіти теж дуже багато. До нас ми робили з Женєю Яновичем, він точніше робив, став нашим амбасадором, і він робив свій випуск 2023 про деокуповану Снігурівку. І там малий герой Іван, він розповідає, як він бігав на... Вони були 9 місяців окупації. Він ходив на цвинтар, але це було єдине місце, де тягнув інтернет, і він там якось намагався якось вчитися. Так? Вчителька цієї школи власними руками зупиняла, ну, собою фактично, своїм тілом зупиняла спробу росіян піти в цю школу і її розграбити. Да? Вони якимось магічним чином її послухали і туди не пішли, але через півроку туди прилетіла С-300. Але ти мені ще нагадала іншу історію. На Ізюмщині є, можна це знайти відео в інтернеті, звільнена Ізюмщина, малі збудували халабуду, ну реальну халабуду, як ми будували в дитинстві, на горбі. Бо це було єдине місце, де ловив зв'язок. І от вони туди виходили, бо село було деокуповане, зв'язку нема. І вони туди ходили в цю халабуду, в холод, де там виходили з смартфону вдвох в інтернет і дивилися записані уроки. І ми цим малим разом з Київською школою економіки передали генератори, передали старлінки, компи, щоб в них в школі був доступ. Ну, напевно, цей Starlink можна було віддати ЗСУ. Ну, тут є ці малі, які ходять в дощ, в сніг, реально, в дощ, на пагорб, ловити інтернет, щоб повчитися. Українці, які в 8 класі. Але давай ще повернемося до вартості. Скільки коштує ці всі тимчасові рішення, капітальні рішення, великі рішення? От навесні цього року Світовий банк порахував, що на відновлення української освіти потрібно близько 7,8 мільярдів доларів США. На твою думку, ти писала, що це дуже занижена цифра. Які ваші оцінки і скільки ці тимчасові рішення насправді коштують? Ну, ця цифра вона дуже занижена, тому що вона рахувалася так дуже середньо по палаті. Там ти не можеш порахувати середню вартість укриття. Ну не можеш, тому що всі вони дуже-дуже різні. Та. Укриття в Бородянці, яке робить Литва, з нуля вирити, коштує близько 1 мільйона євро. Та. Це повністю нове укриття, але це не протирадіаційне укриття. Зробити ремонт, поточний ремонт укриття – це зовсім інші кошти. Я можу там казати за наші бюджети. У нас є кілька зараз об'єктів в тому ж Миколаєві. Це кілька великих укриттів на 600-700 учнів. Нещодавно ми закрили збір з Українською правдою і потім ще дофінансував фонд Шона Пена на укриття в 55-му ліцеї. Це 8 мільйонів гривень. Тобто за ці кошти ми там зробимо дійсно класний сучасний простір. І головне, що там буде хороша вентиляція, там буде хороше світло і там будуть санвузли. Ти говорила до цього про Київ. Київ також закуповував відра для того, щоб в них діти ходили в туалет. Напевно, от ти сходив в туалет відро, а потім йдеш на барабанах, тому що треба якось відійти від цього досвіду. Ось, тобто, те укриття коштує 8 мільйонів. Є кілька укриттів, які ми робимо там між 4 і 5 мільйона гривень. Це лише укриття. Цифрові освітні центри, як правило, без утримання його, без
роботи тюторів і без якоїсь операційки. Одне близько $25,000. Так, облаштування повністю простору, закупівля там техніки 25-30. Тимчасові школи це близько там $100,000, як показує наша практика. Ну ось такі варіанти по цінам, і ну це шалені гроші. Тобто я коли дивлюся, скільки ми грошей зариваємо в укриття, боляче, тому що це ми могли вкладати в розвиток, але є як є. І тому це потрібно робити ці укриття, в тому числі такими, щоб вони були мультифункціональними, щоб це укриття не просто, де ти поставив, там побілив стіну, поставив лавку, там сиди, спробуй не вмри від клаустрофобії. Щоб це були дійсно класні простори, які ти можеш використовувати для навчального процесу. Ціна ненормальність сусідів. Це так Абсолютно, називається. Окей, давай на закінчення ще такі короткі бліц питання, тому що всі ми люди і всіх цікавить особисте. І ми з тобою дуже давно знайомі, всю біографію повторяти не буду, але знаю, що дуже коротко перед війною ти ще була в Америці і буквально повернулася в Україну за 2 дня. Чому ти не лишилася в Америці? Як тисячі, може навіть більше тисячі людей, які виїжджають, які переїжджають, і на мій превеликий жаль, не бачу вже свого майбутнього повернення в Україну. Я не засуджую тих там жінок, які виїхали з дітьми, мають право. Засуджую дико чоловіків, які втекли, абсолютно. Якими б в них були там причини. Я повернулася, тому що інших варіантів, в принципі, і не було. Я би, мабуть, з глузду з'їхала, якби я сиділа в себе в Нешвілі і дивилася вторгнення в Україну в онлайн. Я собі це уявити не можу. І навіть зараз, коли я там виїжджаю за кордон, якісь відрядження, або загалом виїжджаю з України, мені емоційно значно складніше, коли відбувається обстріл, а я десь там в Польщі. Тому що коли ти не відчуваєш цього досвіду, ти не знаєш, як це. І це, певно, можливо, така спроба щось контролювати. Плюс тут мої рідні. І загалом, як на мене, наше покоління, наше там 40-річні, це ті, хто має максимально вриватися і впахувати, щоб, по-перше, була перемога, по-друге, було якесь плюс-мінус нормальне відновлення. І для мене комфорт мого життя, якась безпека, умовно сидіти під пальмою в Іспанії, це значно менш потрібне і важливе, ніж мати сенс існування і сенс якогось свого буття. І він зараз в тому, щоб допомагати тут. Але знаєш, всі ми люди, бувають спади, підйоми. Особливо після цих всіх травневих обстрілів було дуже складно. Що тебе мотивує? Що тебе піднімає кожного ранку вставати, їхати в Бердянку, в Чернігівщину, Миколаївщину? Що є оцим мотивом, локомотивом, енергією? Слухай, перш за все пізнається в порівнянні, і я не думаю, що нам, киянам, якось сильно страшно і тяжко в порівнянні, тому що ми не в Харкові живемо. І тому я намагаюся, коли мені важко подумати, коли ми були в Миколаєві і був жорсткий обстріл в липні, і ти сидиш і просто молишся, щоб ці Х-22, чи як вони там забули, як ці ракети звуться, які не збиваються, перелетіли не в твій будинок. І вони перелетіли в інший будинок. Але це міг бути мій будинок. І так в Миколаєві значно частіше. А тому в Києві, благо, завдяки ППО і Збройним силам, ситуація значно краще. Що допомагає? Знаєш, ми працюємо з маленькими населеними пунктами, і це завжди була моя любов, тому що там люди значно більш вдячні, відкритіші, якісь щиріші. І коли ти розумієш, що ти один з небагатьох, хто туди доїхав і хоче їм допомогти, і конкретно допомагає, і ось не було школи, просто якогось простору, а ось пішли діти. І в нас є випадки в Анисові, в Катюжанці, коли діти, які переживали окупацію, обстріли, не говорили, коли вони пішли там в освітні центри, в них була просто соціалізація, вони починали говорити. Перша річ, яку ми зробили в Чернігові, зокрема, це були літні табори. Це було досі, мені здається, найкраще, що ми зробили. Просто зібрати дітей на едютеймент, просто разом потусіть липень-серпень. Батьки казали, вони починали нормально спати, вони починали якось спілкуватися, взаємодіяти. Це ті діти, які прожили там авіакилимові бомбардування. Тому це надихає, і це треба робити далі. Яка, на твій погляд, риса нас відрізняє від ненормального сусіда? Що є, на твій погляд, одна риса, яка може стати запорукою нашої? Вона вже стає, ми дуже децентралізовані. У нас немає, є лідер, але, в принципі, напевно, якби Зеленський вирішив поїхати, то я не думаю, що Україна би впала, тому що ми історично дуже децентралізовані. Це наша слабкість і це наша сила. І це дуже допомагає, тому що всі знаходять собі якусь нішу в цьому великому вулику.
Розкрий нам секрет, де наступний проект Сейві, який ще не анонсований? Слухай, ну насправді всі вже більшість анонсовані. У нас дуже багато громад Миколаївщини, Харківщини, і далі ми плануємо працювати в Запорізькій області, або Запоріжжя, або Суми. От щось або та область буде наступною для нас, тому що там ситуація ще гірша, особливо в Запоріжжі. Супер, дякую тобі, Аня. Дякую тобі. Я думаю, ми хоча б чуть-чуть розкрили тему освіти, тому що ми бачимо 1000 історій, про які треба розказувати, про які варто розказувати. Є дуже багато проблем. Я думаю, що, дай Бог, ми з тобою ще раз поговоримо про якісь інші питання, про інші потреби, які будуть стояти тоді на порядку денному. Дякую. Дякую тобі.